Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельмошко. І зараз ми коротко підведемо підсумки російського повітряного удару, який вони завдавали вночі 22 травня 2024 року за допомогою дронів камікадзе типу «Шахід», який українська протиповітряна оборона успішно відбила. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, як повідомили у командуванні повітряних сил України, сьогодні вночі росіяни зі звичних локацій запустили 24 дрони типу «Шахід». Більшу частину з Приморсько-Ахтарська, що на південному березі Азовського моря, меншу частину з району Курської області самої Російської Федерації. В Одесі та Одеській області, відповідно, повітряна тривога була з 1:25 ночі і майже до 6 ранку. В інших областях повітряна тривога була оголошена дещо раніше. В результаті протиповітряного бою, в результаті успішних дій сил протиповітряної оборони, всі 24 шахеди були збиті. Їх збивали над Одеською, Миколаївською, Запорізькою, Дніпропетровською, Донецькою та Сумською областями. І тут ми бачимо, що українська протиповітряна оборона, як завжди, показала себе останнім часом на висоті, збивши всі без винятку шахеди. І загалом за 3 тижні травня 2024 року Росія запустила на Україну 273 дрони типу «Шахід», з яких було збито 266. Тобто ефективність протиповітряної оборони склала 97%. І лише за останній тиждень ми бачимо, що росіяни запустили 152 дрони типу «Шахід» з цих 273. Тобто за цей час ми бачимо, що росіяни перші 2 тижні травня запускали дрони невеликими кількостями, потім різко збільшили цю кількість, і це свідчить про можливе відновлення постачання самих дронів або їх ключових комплектуючих до Росії з Ірану. Також це свідчить загалом ситуація про те, що ефективність української протиповітряної оборони саме проти шахедів різко збільшилася. Адже, наприклад, за останній тиждень з цих 152 шахедів не вдалося збити лише один. Тобто протиповітряна оборона працює як треба. Ми стежимо за ситуацією і окремо повідомимо новиною на сайті, скільки саме дронів могло бути збито над Одеською областю. До побачення. Слава Україні!